Тролейбусний колапс у Луцьку, який був у неділю через обледеніння електромереж, майже закінчився. У Нововолинську дитина провалилася під кригу. У Володимирі запрошують у благодійну їдальню. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і розпочну з актуальної луцької новини. Тролейбусний колапс, який був у неділю через обледеніння електромереж, майже закінчився. У Луцьку на рейс вийшли всі 40 тролейбусів, однак не всі вони доїжджають до кінця маршруту. Ну, працюємо всі сьогодні. Лише ділянка на маршруті від околиці до гаражі не прочищена. Це ми сьогодні протягом дня маємо прочистити. І там тролейбус не рухається на цьому участку. Далі, від Гордіюк кільця Скарбишева до самої картонно-паперової фабрики. Вчора не змогли прочистити, то сьогодні чистимо. Ну і від Солдата тут на Львівській до Вересневого. Ця ділянка теж була не прочищена, тому тролейбус розвертався тут в кінці Львівської. Ті іскри під час руху тролейбусів, які зауважили чимало лучан, це і була розчистка тролейбусних дротів. На підприємстві кажуть, у світі, крім такої жорсткої механічної чистки, іншого способу ще не винайшли. Урал тягне тролейбус, і він там є спеціальні такі щітки, контактні. Наверху ставимо не вугле, ну не вугільні, а ставимо чугунні. І вони механічним способом продирають ліпці, здирають прямо з мідного провода, розкришують його. Вже завтра, обіцяють комунальники, досконало працюватимуть усі маршрути. Повалені дерева і машини в снігу. 3 грудня рятувальники 16 разів виїздили у різні точки Волині, аби ліквідувати проблеми, викликані негодою. ДСНСники витягали автівки, автобус, а також неодноразово звільняли дороги від повалених дерев. Довелося їм також гасити займання у будинку в селі Проходи на Камінькаширщині. Припускають, що там виникла проблема через несправне пічне опалення. Гасили й автівку у Ковалі. Чому вона зайнялася, іще з'ясовують. Дорожня техніка працює в цілодобовому режимі. У цьому запевнила служба відновлення у Волинській області. Кажуть, розчищають дороги і посипають протиожеледними матеріалами. У неділю на автошляхах працювали більше 70 одиниць снігоприбиральної та іншої спецтехніки. У понеділок – 44. Запевняють, проїзд забезпечено. Спецтехніка і дорожні бригади і сьогодні безупинно працюють. Тим паче, цього дня сніжить, а через вітер утворюються перемети. Дорожники закликають водіїв бути обережними. І заклики до обережності виправдані. На Ковальщині снігоочисний автомобіль зіткнувся з автобусом міжнародного сполучення. Аварія сталася надвечір на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин біля села Вишнів у Ковальському районі. Шофер та одна з пасажирок автобуса отримали травми. Від госпіталізації обоє відмовилися. У деталях аварії нині розбирається поліція. Дитина провалилася під лід. Це сталося у селі Гряди біля Нововолинська. 11-річний хлопець ледь не загинув на ставку. Зі слів хлопчаків, вони вийшли на кригу та дійшли до середини, і там під одним з них проламалася крига. Дитина провалилася у воду. Друг не розгубився і допоміг йому вибратися. Проте, прямуючи назад до берега, хлопці помітили, що крига під ними почала тріщати й ламатися. Тож вони повернулися на середину ставка і взялися кликати на допомогу. Рятувальники у спеціальних костюмах доправили дітей на берег та передали медика. Після огляду їх забрали батьки. Рятувальники вкотре просять усіх стежити за своїми дітьми і остерігатися тонкої криги. Далі до теми війни. Найбільша жалобна громадська панахида сьогодні у Ковалі. Тут прощаються відразу із трьома полеглими воїнами. Андрієм Лукашуком, який загинув 29 листопада поблизу села Синьківка Куп'янського району на Харківщині, та двома воїнами, яких не стало 1 грудня, Максимом Хатіним і Олександром Коцюбчиком, які полягли на Донеччині. До слова, в одному бою з Хатіним та Коцюбчиком загинули ще двоє бійців з Волині. Це Валентин Заєць із села Сошичне та Юрій Льовкін з Дубівської громади. Заєць, розповідають у його громаді, пройшов Ірак, а коли розпочалась війна, став до лав ЗСУ. Льовкін служив у війську гранатометником. У зв'язку із його загибелю у Дубівській громаді з 2 грудня оголосили триденну жалобу. Вічна пам'ять та шана полеглим героям.
Через пункт пропуску угринів Довгобичів почали пропускати порожні вантажівки до Польщі. Така можливість з'явилася сьогодні опівночі. Станом на 7 ранку оформили вже 30 автомобілів масою понад 7,5 тонн. Вантажівки заїжджають у цей пункт пропуску згідно загальної черги. Нагадаю, що відкриття пункту пропуску угринів Довгобичів для проїзду порожніх великогабаритних машин погодили ще 1 грудня. Відкриття Угринєва – перший пункт у списку заходів, що роблять для розблокування кордону, зменшення черг та збільшення пропускної спроможності українсько-польського кордону. Це, на думку Держприкордонслужби, має допомогти якомога швидше зняти блокаду та налагодити безперебійний транспортний рух через кордон. Після смерті врятувала двох людей. У Володимирській лікарні вперше вилучили органи для трансплантації. Донором стала жінка, в якої трапився інсульт, крововилив у мозок. Медики довго розмовляли із родичами померлої, і вони таки погодилися на донорство. Вшановуючи пам'ять померлої і на знак вдячності, лікарі вишикувалися у коридор пошани. Операцію такої складності у Володимирському медоб'єднанні робили вперше. Померла жінка врятувала життя відразу двом людям. Її нирки пересадили пацієнтам, які нині лікуються у Львові. Обоє тривалий час перебували на терапії гемодіалізу. Нині ж отримали шанс на повноцінне життя без апарату штучної нирки. Волинські криміналісти відтепер швидше розслідуватимуть злочини. Вони отримали сучасну мобільну лабораторію для проведення експрес-аналізу ДНК. Все це насамперед для того, аби поліцейські могли швидко і якомога точніше документувати воєнні злочини, скоєні країною-агресором, повідомляють самі правоохоронці. Вартість одного такого приладу, який купили за кошти США, сягає майже 300 тисяч американських доларів. У Володимирі відкрили благодійну їдальню. З понеділка по п'ятницю з 11 до 12 години в укритті будинку на Сагайдачного, 12, видаватимуть гарячі обіди всім, хто цього потребує. Міський голова Ігор Пальонка записав навіть спеціальне відео. Якщо у вас, шановні мешканці, які знайомі, повідомляйте, будуть дуже смачні обіди за сприяння управління соціальної політики, терцентру, за підтримки наших німецьких партнерів. Він зазначив, що їдальня працюватиме впродовж зими. Упродовж зими, як і протягом будь-якої іншої пори року, журналісти 12-го продовжуватимуть інформувати вас про найважливіші новини краю. Дивіться наші випуски і будьте у курсі найважливішого. Ну, а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання іще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це із задоволенням у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, підпишіться, якщо не підписалися до цих пір на наш канал. І також обов'язково тисніть на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіше. Кожному із вас зичу невеличких щоденних перемог і усім нам великої спільної. Побачимось!